Давайте не забувати, ми втратили 25% своїх територій і економіки внаслідок окупації Росією. Давайте не забувати про те, яку колосальну суму коштів ми витрачаємо. Я вже не говорю там на війну, на те, щоб відновити ту нашу економіку, яка мала би давати прибуток, а в нас це просто віджали. Давайте не забувати про те, що відбувається з Кримом. Тому ще раз наголошую: на сьогоднішній день я бачу, що. Що попередній уряд? Що сьогоднішній уряд? Вони стараються перше, а втримати державу і втримати економіку взагалі на плаву. На фоні того втримання проводяться реформи. Результат реформ не буде за рік-за два. Він буде давати наслідки пізніше.